Так, зараз у вас може трапитись невеличкий ефект дежавю, але пункт 6.2. Підстановки. Пункт 6.2. Підстановки. Немає ефекту дежавю ще? Перед цим був пункт який? Перестановки. А тут підстановки, так? Вже починає щось бути, так? І так, означення. Означення. Ну, знову ж таки, у нас множина МН – це множина, яка складається з елементів 1, 2 і так далі. Н. Так? А ще? Підстановкою порядку N. Підстановкою порядку n або степені підстановкою степені n називається будь-яке взаємно однозначне відображення множини МН СЕР. Називається будь-яке взаємно однозначне відображення множини МН СЕР. Підстановкою степені n називається будь-яке взаємооднозначне відображення множини mn в себе. А термін взаємооднозначне – це синонім якого слова? Бієкція. Тобто це всі можливі бієкції множини mn на себе. Наші підстановки позначаються маленькими літерами грецького алфавіту. Оскільки у нас множина МН складається з N елементів, то самі підстановки зручно зображено в вигляді матриці розмірності 2 на N. Тобто, ми беремо, описуємо 1, 2 і так далі, N. Це отут зверху елементи множини МН, а під ним ми пишемо елемент, в який відображається оцей елемент. Так? Тобто І1, І2 і так далі, ІН. Ну, у сенсі якому, що фі від І того, так, не від І того, а давайте візьмемо фі жіти. Да? Фі від G дорівнює І з індексом G. Ось так. Ось у цьому сенсі. Да, оскільки це відображення. Ну і з приводу представлення у вигляді матриці. Наше зрозуміло, що для нас ключовим і важливим є саме те, що одиниця переходить в елемент І1, а двійка переходить в елемент І2. Да? А це означає, що байдуже, що ми напишемо на першому місці, да? Тобто на першому... А, ой, я перепрошую, я дивлюся, що в мене щось же... Щас, вибачте. Це... Щас, секундочку. Значить, тут у нас буде елемент А1, я просто літери перевиправте. А1, А2 і так далі, АН. Тут фі від І, то дорівнює АІ. Ось так. Значить, важливо, що одиниця переходить в елемент А1, а двійка переходить в елемент А2. А як ми подамо це в матриці, це значення, ну, по факту немає. Да? Найголовніше, що під одиницею стояла А1, а під двійкою стояла А2. Тобто, якщо ми запишемо елементи множини МН в деякому довільному порядку B1, B2 і так далі, BN, то тут будуть стояти якісь інші елементи C1, C2 і так далі, CN. Ось таким чином, правильно? У нас будуть стати там якісь елементи, але найголовніше, щоб
кожен елемент приходить сам в себе. А як ми будемо розставляти стовпчики, це очевидь значення немає. Зрозуміло це, так? Да? Так, хорошо. Тоді, виходячи з цього, на кожну підстановку можна дивитися як на дві перестановки. Кожна підстановка – це дві перестановки. Верхня перестановка, так? І нижня перестановка. Чому так? Тому що у вас тут є всі елементи від 1 до N, і тут є всі елементи від 1 до N. Розуміло? Тому що це у вас біекція, біективне відображення. Тобто на кожну підстановку, ось, яка записана в такому вигляді, у другому, ми можемо дивитися як на дві перестановки. Верхня перестановка і нижня перестановка. Це зрозуміло? Зрозуміло. Тоді поїхали. Ну, тепер ефект дежавю має підсилитись. Теорема 87. Кількість підстановок степеня N дорівнює скільки? N факторіал. Кількість підстановок степеня N дорівнює N факторіал. Як довести? Доведення. Значить, що можна зробити? Кожну підстановку можна подати ось в вигляді матриці. Да? Значить, подамо її, кожну підстановку, саме в вигляді ось такому, першому, в вигляді першої матриці. Що верхній рядок у вас, що кількість інверсій в верхній перестановці дорівнює 0, тобто 1, 2 і так далі, n. Тоді що це означає? Тоді це означає, що кожна підстановка буде визначатися нижньою перестановкою. І у вас вийде, скільки буде перестановок, стільки буде підстановок. Правильно? А перестановок у нас за теоремою якою там 83 n факторіал, значить і підстановок буде n факторіал. Я навіть не буду писати слово доведення, нема чого доводити. Воно все майже очевидно. Так, далі. Теорема 88. Теорема 88. Парність суми кількостей інверсій верхньої та нижньої перестановки підстановки фі не залежить від форми запису. Тобто І1 плюс І2 конгруентно константі за модулем 2. Тобто, дивіться, якщо ми взяли, розбили нашу підстановку на дві перестановки, на верхню і на нижню, так? І1 – це кількість інверсій в верхній перестановці, І2 – це кількість інверсій в нижній перестановці. Так? Тоді сума, парність цієї суми не залежить від того, як ми подамо, чи в такому вигляді, чи в такому, чи ще в якому-небудь іншому. У вас на увазі якось небудь поміняємо місцями рядки і стовпчики. Ну, доведення знову ж таки майже очевидне. А саме, що ми можемо зробити? У нас є два типи представлення. Да? От таке і таке. Якщо ми доведемо, що парність цієї, парність суми для цього випадку, для цього випадку буде однакова, то все добре. Да? А тепер дивіться, що у нас є. Знову ж таки, розіб'ємо на дві перестановки, верхню і нижню. Тоді верхня перестановка 1,2n і верхня перестановка 1,2bn. За теоремою 84 ви можете розмістити всі перестановки, так? Одна за одною, починаючи таким чином, щоб кожна наступна отрималась попередньою шляхом однієї транспозиції. Так? Значить, ми беремо, починаємо з початкової 1,2n і розміщуємо в якомусь порядку. Зрозуміло, рано чи пізно, що у вас зустрінеться серед тієї послідовності факторіал перестановок, зустрінеться саме оця верхня перестановка. Зрозуміло це?
Ну, ви розміщуєте всі перестановки порядку N, починаючи з будь-якої, ми починаємо з 1-2N, в якомусь порядку. І рано чи пізно у вас зустрінеться там через S кроків оця перестановка. А тепер, що це означає? А тепер означає, що ми можемо, отак як ми розміщували перестановки, міняли місцями, да, якісь елементи, то ми можемо зробити заміну стовпчиків в тому порядку, як вони зустрічаються в цьому порядку розміщення. Да? А що ми робимо? Спочатку міняємо там перший, другий стовпчик, потім другий, третій, там, і так далі. Правильно? Тобто це означає, що врешті-решт ми прийдемо до чого? До такої підстановки. Від такого форму запису до такої форми запису. Але кожна транспозиція перестановки змінює парність. Але ви робите, змінюєте парність де? І в верхній, коли ви міняєте місцями стовпчики, і в нижній. Тобто, якщо ви робите один крок, міняєте місцями два стовпчики, то парність не змінюється. Розуміло? А ми завжди можемо отримати з першого вигляду другий шляхом міняння стовпчиків. Ну, по суті, шляхом другого елементарного перетворення на стовпчика. Є питання? Очевидно? Ні? Ну дивіться, якщо поміняти місцями два стовпчики, просто трошки з іншого кінця, міняти місцями два стовпчики, ви виконали що? Тут одну транспозицію і тут виконали одну транспозицію. Тут парність змінилася і тут парність змінилася. Але сумарна парність не змінилася, тому що плюс один і плюс один це буде ноль, тобто сумарна не змінилася. Так? А тепер, а ви за теоремою 84, ви завжди з цієї перестановки можете отримати таку. Шляхом оцих транспозицій. От і все. А значить, у вас через кроки не буде ніяких змін. Так, хорошо. Це зрозуміло, так? Да? Наступне. Ваша ця теорема 88 дозволяє нам сформулювати, ну, вона показує коректність наступного значення, що підстановка фі називається парною, якщо кількість інверсій верхньої, якщо сума кількостей інверсій верхньої і нижньої перестановки є числом парним. І непарно, якщо сума інверсій верхньої і нижньої перестановок є числом непарним. Так? Зрозуміло. Підстановка парна або непарна в залежності від суми інверсій верхньої і нижньої. А вона є сталою і не залежить від форми запису, про що говорить теорема 88. Значить, фі парна, якщо і1 плюс і2 число парне, і непарна, якщо і1 плюс і2 число непарне. Аж парне, якщо сума інверсії верхньої і нижньої перестановки число парне, і непарне, якщо непарне. Чудово. Ну і врешті-решт теорема 89. Теорема 89. Ну, також у вас має бути легке відчуття дежавю, а саме при n більше рівне 2 кількість парних підстановок дорівнює кількості непарних підстановок і дорівнює n факторіал поділити на 2. Кількість парних підстановок дорівнює кількості непарних і дорівнює n факторіал поділити на 2. Доведення також очевидне. А саме, яким чином? Подамо кожну з підстановок ось у першому вигляді. Да? Підходимо кожну з підстановок ось у цьому першому вигляді. Тоді, що у вас виходить? Кількість інверсій верхньої перестановки дорівнює чому? Нулю. Правильно? І тому парність перестановки залежить лише від парності, а парність підстановки залежить лише від парності нижньої перестановки. Да?
І у вас виходить парних буде стільки парних, скільки парних переставлено. Ну і стільки ж не парних. А за теоремою 86 їх однакова кількість n факторіал на n. Так, є питання з цього приводу? Немає. Чудово. У нас ще є час.